Створення якісного сервісу, ярмарки вакансій, профорієнтаційна робота, впровадження нових методів. Чим ще займалася Запорізька обласна служба зайнятості у минулому році і що планує робити у поточному, розповіли під час наради директорів центрів зайнятості регіону. Головну увагу у 2017-му обласна служба зайнятості приділила створенню сервісної платформи для своїх клієнтів. Ми почали роботу по створенню європейської моделі служби зайнятості, звільнились від багаточисельних адміністративних функцій і зробили службу зайнятості сервісною площадкою. Створені три філії на базі Токмакського, Великобілозерського і Кам'янка-Дніпровського районних центрів зайнятості. Процес триває. Обіцяють створити зручну і комунікабельну сервісну службу, яка задовольнить усі потреби клієнтів, впроваджували і нові форми роботи. Ми активно втілювали відеорезюме, відеовакансії. І хочу сказати, що ця форма роботи стала популярною і у наших безробітних, і у роботодавців. У нас всього за 2017 рік було створено 364 відеорезюме, і десь половина з них була втілена в життя. Запрацювала електронна черга, створений новий сайт, де буде кабінети для роботодавців, започаткований соціальний супровід, ділять клієнтів на групи, визначають їхню мотивацію. Також створений сектор рекрутингу. Його спеціалісти знаходять вакансії за всіма можливими джерелами, завдяки цьому 500 людей отримали роботу. Він працював як пілотний на базі Запорізького міського центру зайнятості, тепер буде і в Мелітополі. Також було проведено 1200 ярмарок вакансій, до яких активно долучалися військкомати і поліція. На 10% порівняно з позаминулим роком збільшилася кількість роботодавців – до 44 тисяч. Але є й труднощі. Затребувані робітничі професії, але охочих замало. Лише третина випускників мають таку освіту, всі інші йдуть у ВНЗ. Для поліпшення ситуації служба веде профорієнтаційну роботу, зокрема співпрацює з підприємством «Мотор Січ» на базі Шевченківського районного центру зайнятості. Де з участю робітників «Мотор Січі», залученням робітничих династій, ми проводимо відповідні профорієнтаційні заходи в школах і училищах Шевченківського району з тим, щоб зорієнтувати молодь саме на робітничі професії. І тоді буде перспектива у молодих людей знайти роботу і працювати, що є сьогодні гострим питанням, яким ми маємо на ринку праці. На сьогодні на обліку в Запорізькій області перебуває 23 тисячі безробітних, 60% з них мають вищу освіту.